з першого дня ми приймали велику кількість переселенців, внутрішньо переміщених осіб. І наприкінці лютого та на початку березня 2022 року ця кількість сягала 1,5 мільйона людей, які приїхали за добу і залишились в Полтавській області. Але фактично зареєструвалося за цей час десь близько 200-210 тисяч осіб, які фактично зареєстровані і отримують допомогу від держави, від області. То ми можемо говорити, що оце географічне розташування призвело до того, що фактично люди рятувалися Сумською, Харківською, Донецькою області саме на території Полтавської області. Ми з початку березня 2022 року включились саме в рятування наших мешканців Сумської області. У нас працював нормальний зелений коридор і, відповідно, велика кількість людей ми змогли прийняти. Це майже 100 тисяч переселенців Сумської області, які ми на початку березня привезли до Полтавщини. У нас були жахливі моменти, коли наші колони їхали, майже 100 автобусів виїжджали кілька разів на добу до міста Сум, до Сумської області, повертались, вони під дулом танків. Це, ну, насправді люди-герої, ті водії автівок, водії автобусів, Червоний Хрест Полтавської області, які це робили. І, відповідно, далі люди переміщувалися вглиб країни. А що стосується гуманітарної допомоги, то Офісом Президента була визначена область-партнер, це Сумська область. Ми формували фактично пакунки продуктові до Сумської області і відправляли щодня ці пакунки. Більше 300 тисяч таких пакунків було відправлено до Сумської області і біля 300 тисяч було зібрано і роздано саме в Полтавській області. Ми не сумніваємося, що ворог і надалі буде продовжувати обстрілювати нашу країну, в тому числі Полтавську область, тому ми підготували план дій. Це і ті генератори, які ми закупили, ми далі отримаємо їх для наших закладів освіти, тобто збільшуємо кількість для того, щоб ми були забезпечені незалежним енергопостачанням. Що стосується ремонтних робіт, то закуплені необхідні матеріали для того, щоб швидко зробити ремонт. І тут я хочу подякувати нашим енергетикам, які як в минулому році, так і в цьому році все робили, були героями, які швидко ремонтували все, що було у нас зруйновано, і це надало змогу мешканцям, ну, не відчувати великої кількості там днів або діб, що не було електропостачання. Перший місяць повномасштабного вторгнення був заснований координаційний хаб роботи з міжнародними організаціями, гуманітарними організаціями та громадами в Полтавській області. Тоді ввійшло 30 великих міжнародних організацій, які допомагали, допомагають нашій області, в тому числі і уряд Польщі. Тому ця робота була скоординована з першого дня майже війни і до сьогодні вони щотижня, щомісяця збираються, координують потреби внутрішньо переміщених осіб, потреби області і передають міжнародним організаціям. Тому міжнародна організація знає, що потрібно області, а ми, відповідно, розподіляємо все, що до нас надходить, по громадам, по містам компактного проживання. Ми спостерігаємо велику кількість людей, які повертаються. В принципі, повертаються в Полтавську область і поруч в інші області. І ми спостерігаємо, впевнені, що ця динаміка буде дуже потужна, але хочемо сказати, що і будуть ті, які там залишаться. Тому президент в Верховній Раді 28 червня проголосив нову українську доктрину, яка буде прийнята, де він сказав, що ми повинні все зробити, щоб люди сюди повернулись. Нам потрібен кожен українець тут відновлювати країну. І він оцифрував чітко цілі. Велика кількість наших дітей, які долучились саме не тільки для процесу навчання і допомоги. Ми стали фронтовою областю, і у нас є культура допомоги фронту. Це і запрацювали хаби допомоги, в яких саме наші студенти працюють, допомагають від того, що роблять, плетуть сітки, і закінчуючи, що збирають і закуповують все необхідне нашим військовим. Це приклад, коли ми не святкували, діти не святкували
свій випуск в політехніці, і вони зібрали ці кошти, майже 800 тисяч гривень, і за них закупили сучасний дрон, передали нашим військовим 116-ї бригади територіальної оборони, аеророзвідки, які наші військові зможуть використовувати, захищати фронт. Тому я впевнений, що така молодь буде відбудовувати нашу країну і трансформувати її на рівень європейського, на європейський рівень. Це ми будемо гідно представлені як держава в Європейському Союзі. Це буде Україна перемоги, по-перше. У нас буде найпотужніша армія в Європі, і вона буде стояти на захисту наших інтересів, інтересів Європи. По-друге, ми не перестанемо бути сировинною державою. У нас буде додана вартість, додана за рахунок переробки. Не тільки будемо вирощувати наші культури, а ще будемо і відповідно робити, виробляти продукти, харчування. Також ми говоримо про те, що енергетична небезпека Європи також від нас залежить. У нас, якщо ми говоримо про Полтавську область, то тут розвинена нафто- та газовидобувна промисловість, вона буде і надалі розвиватися, вона буде потужною руховою силою як країни, так і області. Це і добувна промисловість, горнозбагачувальні комбінати, які працюють потужно, це металургія відповідна. І я впевнений, що таким рухом ми будемо йти. І якщо говорити про ще розвиток, це поки ми показали, що у нас найкращі айтішники в світі, той продукт дії, який є, їм пишаються і наша країна, загалом всі беруть його на озброєння. Тому я впевнений, що IT-структура, креативна індустрія будуть розвиватись, і країна має всі можливості для того, щоб стати одним з лідерів Європи.